В Україні 8. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. В студії Ольга Сац. Вітаю. Ранкове зведення зі Сходу. Один український військовий поранений попередньої доби на Донбасі. Російські окупанти 11 разів відкривали вогонь по позиціях ЗСУ. Із кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї ворог атакував українські укріплення поблизу Красногорівки, Кримського, Славного та Новозванівки. Одного бойовика протягом доби знищено. Наступного тижня у Берліні відбудеться зустріч у нормандському форматі на рівні політичних директорів МЗС. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За його словами, головне питання для обговорення дипломатів – це розгортання миротворчої місії ООН на Донбасі. Нині час і місце проведення перемов узгоджуються, зазначив Клімкін, і наголосив, що Росія й надалі свідомо блокує питання введення миротворців на схід України. Україна і Велика Британія посилять співпрацю для протидії російській агресії. Про це йдеться у спільній заяві очільників Міністерств оборони двох держав. Британці направлять до України військових, які тренуватимуть спецпідрозділи ЗСУ та морських піхотинців. А ще до нас прибуде багатоцільовий корабель гідрографічної розвідки британських ВМС. Також домовилися про співпрацю у сферах кібербезпеки та протидії гібридним загрозам. Генеральна прокуратура почала розслідування у справі контрабанди деревини на Західній Україні. Там знайшли цілий потяг кругляка. За документами він значився як звичайні дрова. Відомо, що ліс звозили з різних частин України за сумнівними паперами. Причетним до оборудок очільникам лісгосподарств оголосили підозру. Лісосировини, яка відповідно до пояснень експерта, який був присутній на обшуках, являється неоднорідною, тобто, можливо, були підроблені документи з приводу постачання вказаної лісосировини. Крім того, 16 листопада 2018 року до Печерського районного суду направлено клопотання про арешт вищевказаної лісосировини з метою проведення подальших експертиз. Тим часом у Карпатах переповнені лісовози із краденою деревиною їздять просто серед білого дня. На відео їх фіксують місцеві активісти і передають відзняти до поліції. Жанна Дучак продовжить. Киянин Євгеній Тавянок оселився в цьому гірському селі 4 роки тому. Планував створити тут центр для любителів усамітнення. Та замість тиші, каже чоловік, нині чує тільки безперервний шум бензопил і лісовозів. Зранку встаєш, везуть. В 6-7 ранку пиляють. ГАЗ-66, гружені, ЗІЛИ-131, вивозять деревину. Тобто живі смереки, живі ялини, буки. Пиляють деревину незаконно, переконує Євген. На самовільні рубки він постійно наштовхується в лісі. Вчора нагнав я людину, яка незаконно тут була, без документів. Пиляють, кидають серед лісу залишки, цінне вивозять, крадуть. Із браконьєрською вирубкою місцевих лісів постійно борються активісти, влаштовують рейди та облави. Ось цей лісовоз зі свіжою смерекою на кілька тисяч гривень хлопці затримали минулого тижня на виїзді з лісу. Цинізм і наглість взагалі не має меж. Якщо посеред білого дня в центрі села лісовоз без документів виїжджає і вивозить ліс. Це територія Косівського райагролісу. Його директор про самовільні вирубки знає. Пиляють дерева здебільшого місцеві жителі. Та ось завалити їм, каже, не в змозі. Мовляв, на підприємстві катастрофічно не вистачає працівників для охорони лісового фонду. Немає майстрів лісу, щоб людей, щоб можна було залучити для охорони лісу. Люди розраховуються, виїжджають за границю. Проблеми є. З кадрами дуже великі проблеми. Бездіяльна і поліція. Тільки за цей рік активісти направили до правоохоронців десяток звернень разом з відеофактами. Але в офіційних документах про сотні пнів після нелегальної вирубки не згадують. Кримінальні справи закриті. Ми виїжджаємо на місце події, це є підтвердженням якимось протоколами і поясненнями. І це є підтвердження тими документами, які надходять до нас з лісгоспу, що там на тому участку була зроблена певного роду якась рубка, відклеймована. І ті, які ви виявили, вони незаконні. І то в кінцевому результаті виходить 2 або 3 дерева. Природозахисники публічно звернулися до керівництва Національної поліції та Міністерства екології, просять створити робочу комісію з фахівців, які пройшлися лісовими господарствами Прикарпаття та зафіксували виявлені активістами порушення. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.
Протести у Франції, під час яких загинули двоє людей і півтисячі зазнали поранень, потроху вщухають. На вихідних мітингували близько 300 тисяч людей, а тепер не більше як 10 тисяч, відзвітували в поліції. Олена Абрамович розкаже про бунт жовтих жилетів докладніше. Заблоковані перехрестя, в'їзди на платні траси і, як наслідок, паралізовані дороги довкола тисяч стратегічних об'єктів. Життя французів на кілька днів перетворилося на цілковитий безлад. Не минулося без жертв. Під час спроби зупинити вантажівку загинув чоловік. Ще один помер, потрапивши під колеса авто жінки, яка в паніці везла до лікарні дочку і врізалась у натовп протестувальників. Травмовані півтисячі осіб, серед них і сотня поліцейських, які намагалися вгамувати людей. Організатори демонстрацій, так звані «жовті жилети», вимагали від влади більше не піднімати ціни на пальне. І мова не лише про бензин. А й податки загалом. З нас усюди здирають гроші, скрізь треба платити. І якщо порівняти виписки про зарплату 10 років тому і зараз, то раніше ми заробляли значно більше. Уже неможливо жити навіть із нормальною зарплатою. Ціни на дизельне пальне у Франції зросли на 7 центів, на бензин – на 4. І уряд анонсував подальше здорожчання. Мета – зменшити шкідливі викиди в атмосферу і змусити громадян перейти на екологічніші види транспорту. Змінювати звички непросто, заявив французький президент. Команда Макрона запустила активну кампанію в медіа. Міністри стали дедалі більше критикувати протести в радіо і телеефірах. Та пояснювати, малозабезпеченим громадянам даватимуть субсидії для купівлі екоавтівок, а ще на переобладнання будинків екологічнішими системами обігріву. Ми зробимо те, що ми пообіцяли. Прогресивним, але результативним шляхом ми змінимо систему податків. І вага справді більше ляже на викиди вуглецю. Такі наші цінності. Відмовлятися від задуманого через протести – це не у стилі Еммануеля Макрона. Він проігнорував мітинги невдоволених профспілок минулої осені. І тепер так само твердо стоїть на своєму. Тим часом невдоволення його політикою сягнуло рекордного рівня. 73% громадян налаштовані проти. Така політика французького президента відповідає вимогам Євросоюзу і, зокрема, Паризької кліматичної угоди. Нагадаю, країни, які її підписали, пообіцяли суттєво зменшити викиди в атмосферу. І Еммануель Макрон, який так захищав цей документ, взявся до його виконання. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Лондоні поліція виявила дві саморобні бомби. Їх знайшли у квартирі на північному заході столиці. На час роботи саперів мешканців будинку евакуювали. Пристрої вивчають експерти, а за розслідування справою взявся контртерористичний підрозділ. Рівень загрози терактів у британській столиці досі високий. Торік ісламісти вчинили низку кривавих атак, використовували й саморобну вибухівку. Саудівська Аравія має таланти і нарешті може їх показати. Україні вперше в історії стартувало телевізійне вокальне шоу. Участь у ньому беруть і чоловіки, і жінки. Така революція в ортодоксальній мусульманській державі стала можлива після курсу на лібералізацію суспільного життя. Його останніми роками впроваджує кронпринц Салман. Це має покращити імідж Аравії у світі та залучити більше інвестицій. Дехто з наших родичів і друзів говорили, як ви можете дозволити дівчині з'явитися на телебаченні. Це ганьба і це не відповідає нашим традиціям. Але я їм сказала, немає нічого неможливого. І я сподіваюся, це можливість для інших жінок розвивати свої таланти. А у США відзначають національне свято День подяки. У Нью-Йорку відбудеться традиційний парад гігантських повітряних куль. Надувати їх організатори почали ще напередодні. І сам цей процес уже зібрав багато глядачів. Святкову ходу проведуть Манхеттеном уже 92-й раз. І до звичних надувних персонажів додадуться герої останніх популярних мультфільмів. Гадаю, їм варто наповнити кулі повітрям трохи більше, а то вони не будуть достатньо великими для параду. Ще, можливо, їх слід підписати, бо є люди, які не знають, хто ці персонажі. Це вся інформація у цьому випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся на Інтері.